Доброго дня і слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Цим випуском ми продовжуємо наш цикл «Історія України для дорослих». Дякуємо за підтримку Фонду Відродження. У попередній серії ми розповіли про те, як два соціалізми, нацистський та більшовицький, розпалили Другу світову війну і взялися за переділ світу. Як, зрештою, зійшлися лоб у лоб в бою за Україну. І як удвох взялися нищити українців і перетворювати країну на пекло. Ласкаво просимо до пекла. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука! Вся ця історія дуже насичена подіями і чудово документована. Переказати її детально в одному випуску ми не зможемо. Тому зосередимося на найголовнішому. Як на дії тиранів відповіли українці. І як з вогню війни виник новий світовий порядок, у якому ми живемо досі. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні. А ми нагадаємо, за що московити досі так бояться Бандеру. Батько наш Бандера! Україна мати, ми за Україну будем воювати. За Україну тільки для себе і своєї імперії воював Сталін. Для перемоги йому потрібні були українські ресурси, промисловість, а найбільше самі українці. Зараз Путін це заперечує. Теперь по поводу наших отношений с Украиной. Я позволю с вами не согласиться, когда вы сейчас сказали, что если бы мы были разделены, мы не победили бы в войне. Мы все равно бы победили. Потому что мы страна победителей. Сталін так не думав, бо його армія лише наполовину складалася з росіян. Всі решта були представниками поневолених народів. Самих лише українців за час війни до Червоної армії призвали 7 мільйонів. Після 1943-го вони складали до третини всіх червоноармійців. Маршалів і генералів з України пальців не вистачить, щоб перелічити. Тимошенко, Кулик, Єременко, Кирпонос, Москаленко, Черняховський, Малиновський, Рибалко, Лелюшенко, Костенко і багато інших. Були з іще красномовнішими січовими прізвищами. Генерали Гетьман, Кошовий, Козак чи Вершигора. І українців було не просто багато, вони були найкращими. Найрезультативніший повітряний ас всього СРСР Іван Кожедуб. Найкрутіший танкіст Дмитро Лавриненко. Перший прижиттєвий двічі Герой Союзу Олександр Молодший. Людмила Павличенко – найуспішніша дівчина-снайпер у всій світовій історії. Якби Путін справді знав історію, він би про це подумав, коли планував напад на Україну. Гітлер теж воював за Україну. Для себе. Йому навпаки потрібна була більше сама територія, а не українці. Всіх слов'ян він вважав варварами і ворогами великої російської культури. Великої арійської культури. І зброю українцям давати не збирався. Його вірний посіпака, рейхсфюрер СС Генріх Гіммлер на початку війни з Радянським Союзом заявляв, з українців ніколи не можна буде формувати національні легіони, тільки охоронні команди. Причому дуже багато. Але українці таки отримували зброю від німців. Вранці 22 червня одним з перших перетнув радянський кордон український батальйон «Нахтігаль» зі складу диверсійного полку «Бранденбург-800». А ще дуже символічно, що першу перемогу у німецько-радянській війні здобув чоловік на прізвище Олійник. Звали його Роберт. Він був громадянином Райху з міста Ессен і пілотом-винищувачем. Вважається, що саме він о 3:40 ранку збив перший радянський літак. Українське прізвище успадкував від батька, емігранта з Донеччини Михайла Олійника. І виглядав не як нащадок готів, а як типовий усміхнений дядько з Фастова чи Вапнярки. Парадокс чи закономірність, але за штурвалом збитого радянського літака теж був українець Євген Горбатюк з Поділля. Ще парадокс. Обидва пілоти пройшли всю війну і дожили до старості.
Але так щастило далеко не всім, бо українцям диктатори відводили роль слухняних гвинтиків військової машини чи рабів воєнної економіки. Незгодних масово страчували чи гнали до концтаборів. На піку війни, у кінці 42-го, початку 43-го, цим більше відзначався вже не Сталін, а Гітлер, який тимчасово заволодів усією Україною. У містах панував терор і голод. Селян тримали в колгоспах і нещадно грабували. Нацистський варіант продроздверстки називався здачею контингентів. Сільську і міську молодь виловлювали і гнали на примусові роботи до Німеччини. Історики наводять такий тогочасний сумний жарт. На столі стоїть тарілка, у тарілці деруни. Усю молодіж забрали, осталися пердуни. Або такий ще. Краще зразу дома вмерти, ніж до німців їхать жить. Німці сало будуть жерти, українці все робить. Підливали олії до вогню і червоні партизани. Властиво, вони не були партизанами у розумінні руху опору чи народної самооборони на окупованих землях. За своєю суттю це були швидше зафронтові диверсанти Сталіна, які виконували бойові завдання з Москви. І звідти ж отримували зброю та кадри. Організаційно ж взагалі проходили по каральному відомству. Начальником так званого українського штабу партизанського руху був заступник голови НКВС Тимофій Строкач. Наймасовіше вбивство цивільних українців під час війни прямо спровоковане червоними диверсантами. У кінці лютого 43-го партизанське з'єднання секретаря Чернігівського обкому Олексія Федорова атакувало угорський гарнізон у містечку Корюківка. Вбили більше 70 окупантів і відступили. А протягом наступних 2 днів нацисти для помсти спалили містечко і вбили всіх мешканців, хто не втік. А це до 7 тисяч осіб. Стратою керували есесівці, а виконували угорці і російські казаки-добровольці. І ще місцева допоміжна поліція в очепленні. Всього до 500 чоловік. А 5-тисячне з'єднання Федорова у ці ж дні стояло на околиці Корюківки і навіть не спробувало когось врятувати. Просто мовчки спостерігало за спровокованою ним стратою. Це взагалі дуже показовий приклад. Він демонструє як нелюдський характер обох режимів, так і їхні особливості. Підступність комуністів і маніакальну показову жорстокість нацистів. Якщо більшовики ховали свої розстрільні полігони в глухих лісах, то нацисти соромилися значно менше. Наприклад, влаштували справжню фабрику смерті просто на околиці густонаселеного київського району Лук'янівка, в Бабиному Яру. Спочатку там розстріляли 50 тисяч київських євреїв, а потім іще тисячі найрізноманітніших людей – циган, полонених, більшовиків і українських націоналістів. Саме там загинула чи не вся Українська Національна Рада, створена Організацією українських націоналістів у 1941-му. І це все бачили кияни. Цивільні у пошуках рідних приходили до таборів військовополонених на Серці і Дарниці і бачили, як нацисти морять їх голодом. І таке відбувалося по всій Україні. Після Голодомору і Великого терору важко було виглядати гіршими за більшовиків, але нацистам це вдалося. Повстання було неуникненне. Проблема національних рухів опору в усій окупованій Європі була в тому, що вони апріорі були слабшими за нацистів, і відкриті збройні виступи приречені на провал. Тому і європейський резистанс, і польська армія Крайова обирали тактику атантизму, тобто вичікування, таємного накопичення сил і зброї, в надії на слушний момент, коли буде хоча б найменший шанс на успіх. Саме тому Варшавське, Паризьке, Празьке та Словацьке повстання проти нацистів вибухнули тільки з підходом фронту і наближенням союзних військ. Однак у українців такої розкоші, як союзники, у цій війні не було. Часу на очікування теж не було, бо нацисти мало того, що займалися терором і грабунком, так ще й стравлювали між собою поневолені народи. Наприклад, Галичину приєднали не до Рейхскомісаріату Україна, а до генерал-губернаторства Польщі. Там з місцевих українців та радянських полонених створили з десяток поліційних батальйонів, котрим належало придушувати польський опір. З поляків вже сформували тільки один такий батальйон і кинули його на Волинь боротися з опором українським. Ще в Україні створювали табори підготовки національних легіонів – російських, казацьких, східних – і використовували їх в ролі окупаційних військ. Так, проти Поліської Січі Бульби-Боровця, яка перейшла до партизанської війни проти нацистів, воював другий Донський казачий полк, сформований із полонених росіян у Шепетівці. А де розмістили єдиний табір підготовки українських добровольців вермахту? Звичайно ж, у центральній Польщі, в містечку Пьотрów-Трибунальське, біля Радома. У результаті українці і поляки на додачу до старих образ ще й бачили одні в одних не колег по нещастю, а ворожих посіпак.
Щось з цим усім треба було робити, допоки країна ще зовсім не перетворилася на безлюдне згарище. Тобто самим українцям воювати за Україну. Вже у квітні 42-го друга конференція Бандерівської ОУН-Р, тобто революційної, постановила перестати вичікувати і переходити, власне, до революції. У жовтні військова конференція націоналістів вирішила створювати, як тоді казали, військові відділи ОУН. Перші сотні виникли на Волині і перейняли розкручену Тарасом Бульбою-Боровцем назву УПА. Там на півночі Волині створилась армія УПА. Де-факто перші збройні загони ОУН-Р виникли взимку 42-43 років, але офіційно датою народження армії стало 14 жовтня 42-го на свято Покрови і в День українського козацтва, коли військова конференція ОУН прийняла відповідне рішення. Це стало символом спадковості вояцьких традицій і боротьби за волю. Вже в лютому 43-го розпочалася українсько-німецька війна. Повстанці штурмували опорні пункти окупантів у Володимирці, Кременці, Цумані та інших містах Волині. Продемонструвавши силу, кинули заклик до українців, які опинилися на німецькій службі. Їм обіцяли прощення минулих гріхів за перехід на бік повстанців із зброєю в руках. Організацією процесу зайнялися агенти ОУН в цих формуваннях. Наприклад, у Луцьку влітку 41-го ОУН спробувала створити власну бойову одиницю – відділ окремого призначення імені Євгена Коновальця. Нацисти творити українське військо не дозволили і перетворили полк на воєнізовану школу сільськогосподарських комендантів Ланддінст Україна. Зброю й однострої бійцям залишили. І дарма. Бо у березні 43-го більше 300 курсантів на чолі з начальником штабу і агентом ОУН Степаном Ковалем, позивний Рубашенко, зі зброєю перейшли до УПА. Згодом на основі куреня було створено повстанський полк «Котловина». Вся Волинь просто вибухнула. На бік УПА перейшли тисячі поліцаїв і добровольців, і нацисти втратили контроль за цілими районами. Виникли справжні партизанські республіки – Колківська, Антонівська і Січ у лісах Турійського району. Саме містечко Колки взяв загін Коваля Рубашенка і оголосив тимчасовою столицею України. Там же воскресла Україна і завітала свобода. Генеральний комісар Волині та Поділля Генріх Щони 30 квітня 43-го доповідав: національно-українські банди панують у західних та південних областях Волині. Те, що відбувається в таких районах, як Горохів, Любомль, Дубно, Кременець та частково Луцьк, слід розцінювати як повстання. Йому вторив і червоний партизанський командир Іван Шитов. Під час рейду на Західну Україну він доповідав: рух націоналістів розширився до рівня збройного повстання. З німцями ведуть активні бої. На німецьких картах з'явилися нові позначення – райони розбудови націонал-українського бандитського руху. Це саме про повстанські республіки. А радянський партизанський генерал Петро Вершигора з несподіваною чесністю описав їх так. Економічний стан районів, контрольованих УПА, пристойніший, ніж у радянських районах. Населення живе багатше і менш пограбоване. Про контингенти там не знають, живуть там люди, мов в раю, бо за цю волю золотую Волинь пролила кров свою. Саме в цьому і була суть українського повстання – захист власного населення і його майна. Вивезення зерна і примусових робітників з Волині і Поділля до Німеччини раптом впало аж у 5 разів. Гітлер цього стерпіти не міг. Чим відповіли нацисти? Спочатку пропагандою. Оголосили, що Бандера, який на той момент сидів у нацистському концтаборі Заксенгаузен, агент Кремля. Ось нацистська листівка. Тут сказано: в імені масового вбивці з Вінниці і Катині, червоного товариша Сталіна, урочисто признаю українського вожаку бандитів Бандеру старшим большевиком Совєтської України. Оце так несподіванка. А ще, попри брак сил на фронті, Гітлер кинув фронтові частини і авіацію на повстанців. Антонівська республіка впала у серпні 43-го, а Колки протрималися аж до листопада. Тобто, щойно створена УПА змогла звільнити собі шмат території під Луцьком, встановила там свою владу і валюту, бофони, проводила економічні і мобілізаційні заходи. А Вермахт з військами СС півроку не могли з цим нічого зробити. Хлопці,
Нам пиз... Зрештою, нацисти з важкими боями таки зайняли українські республіки і заявили про перемогу над УПА. І це була дуже смілива заява, бо навіть загін Степана Коваля-Рубашенка, який обороняв Колки, зумів вирватися з нацистського оточення і провоював ще багато років. А сам Рубашенко навіть дожив до незалежності. Були, звісно, і болючі втрати. Наприклад, у боях з нацистами загинув перший командувач УПА Василь Івахів. Горіли села і містечка, борці боролись ніч і день. В перших рядах борців героїв, упав Івахів наш Василь. Але його місце зайняв не менш здібний полководець Роман Шухевич, найближчий соратник Степана Бандери, а ще колишній солдат війська польського, учасник боїв за Карпатську Україну і комбат Нахтігалю. Його досвіду і вмінь вистачило ще на десятиліття боротьби проти обох тоталітаризмів. Повстанська армія різко розрослася і посилилася. Нацисти оцінювали її у 100 тисяч бійців. Перестала бути суто бандерівською. До неї приймали людей різних вподобань і національностей. А політичне управління передали підпільному уряду, головній визвольній раді. Нове гасло боротьби стає геть ліберальним. Воля народам, воля людині. Була в українського повстання і темна сторона. Волынская резня была когда? Коли українська поліція на Волині повстала і пішла в ліси, німці швиденько роздали зброю полякам. Згадуваний вище радянський партизан Іван Шитов у травні 43-го доповідав у Москву. Поляки біжать до райцентрів, де німці беруть молодь поліцію, а решту відправляють до Німеччини. Поліцаїв-поляків спрямовують на боротьбу з українськими націоналістами. В результаті розпочалася ще й абсолютно недоречно українсько-польська війна з етнічними чистками і десятками тисяч жертв з обох боків. Тривала вона не тільки на Волині, де сильнішими були позиції українців. На Закерзонні гору брала польська армія Крайова і атакувала селян та знищувала відомих українських діячів. Так, на Холмщині був убитий полковник армії УНР і учасник оборони Польщі у 39-му Яків Гальчевський. При цьому згубність конфлікту була очевидною. Командування УПА вже в липні 43-го назвало ситуацію гестапівською провокацією і закликало, цитуємо, обом народам, польському і українському, взаємно себе піддержувати в боротьбі за державну самостійність. Але протистояння поширилося ще й на Галичину і тривало щонайменше до весни 44-го. Тим часом Гітлер почав програвати війну. У 43-му союзники знищили групу армій Африка у Тунісі і висадилися в Італії. А червоні розбили 6-ту армію Паулюса у Сталінграді, перехопили ініціативу під Курском і вторглися до України. Виглядали зовсім не так, як у 41-му, а скоріше, як справжні білогвардійці, з золотими погонами і георгіївськими стрічками на новому ордені Слави. Бо Сталін задля мотивації своїх бійців почав загравати з імперською величчю і російським шовінізмом. Ще до війни повернув генеральські звання і почав знімати патріотичні фільми про викреслене більшовиками минуле – князів, царів, полководців – Олександра Невського, генералісімуса Суворова, Івана Грозного. А ще більшовицький режим раптово відродив московський патріархат. Сталін доручив НКВД з недобитих патріарха Сергія і останніх 3 єпископів створити нову російську православну церкву, яка буде закликати вірян йти у бій за комунізм і атеїзм. Про цей сталінсько-сергіївський покруч РПЦ ФСБ у нас є окремий випуск. Дивіться його. У 43-му вже до Гітлера і його посіпак дійшло, що війну за Україну без українців не виграєш. Після 3-ї битви за Харків у місті було оголошено про набір добровольців до Національного легіону у Вермахті – Українського визвольного війська. А в Галичині оголосили про створення Української дивізії військ СС. Вона отримає назву Галичина. Згодом Кремль звинуватить українців та купу інших народів у зраді за існування таких легіонів. За це до так званих віддалених районів СРСР повністю депортують малі народи-зрадники – чеченців, інгушів, карачаївців, калмиків, понтійських греків, месхетинців і кримських татар. Українців і народи Балтії депортують частково. Але це лише нице виправдання злочину і люта маячня. Бо насправді найбільше колабораціоністів серед усіх народів СРСР Гітлеру дали саме росіяни з різними підрахунками від 400 тисяч до мільйона людей.
І це при окупації тільки незначної частини етнічної Московії. Американський історик Тімоті Снайдер навіть дивується, мовляв, після того, що Москва зробила з Україною, дивно не те, що частина українців співпрацювала з Гітлером, а те, що їх було так мало, всього близько 200 тисяч. Так чи інакше, проти Гітлера об'єднався весь світ і переміг. На Ялтинській та Потсдамській конференціях союзні держави домовляються поважати кордони і більше ніколи не воювати. Це вже вчетверте весь цивілізований світ домовляється про мир і дипломатичне вирішення конфліктів після найбільш руйнівних війн – 30-літньої, наполеонівських і Першої світової. Мовляв, це ж нікому насправді не вигідно, тільки абсолютний маніяк зараз може хотіти нової масової бійні. Але у 2023-му, коли ми записуємо цей ролик, світ ще перебуває у фазі розпаду Ялтинської системи міжнародних відносин. Фактично вона втратила чинність у 91-му з розвалом СРСР, але нічого кращого так і не виникло. У нас досі є Організація Об'єднаних Націй, яка досі закликає всіх до миру. І там же присутня країна-агресор – Росія, і на повному серйозі розказує про українських бойових комарів. До речі, а чому Московія в ООН? У 45-му Сталін вимагав в організації 15 місць з правом голосу для усіх союзних республік. Йому дали 3 – для Радянського Союзу в Радбезі та для України і Білорусі в Генасамблеї. Чому так? Бо, як написав журналіст американської газети The Saturday Evening Post Едгар Сноу, союзники виграли війну, але рахунок оплатила Україна. Тобто Захід дав нам голос в ООН за величезний внесок у війну, попри підневільне становище. Але Росію в організацію ніхто не приймав і за її членство ніхто не голосував. Вона успадкувала крісло в Радбезі виключно завдяки радянському ядерному арсеналу, яким тепер погрожує всьому світові. Які ж наслідки Другої світової для українців? Передусім велетенські втрати – 8 мільйонів осіб за найобережнішими підрахунками. Крісло в ООН ще залишилося, хоча краще б в НАТО. І черговий прояв вояцької традиції та боротьби за свободу, про яку дізнався світ. Про це несподівано заявив командувач армії США у 2023-му. Це сини та внуки тих людей, які боролись проти Сталіна та Жукова протягом 10 років, 45-го по 55-й. Тому українці не ті, кого легко завоювати, незважаючи ні на що. Навіть якщо вони воюватимуть вилами та списами, вони дадуть відсіч. Як саме українці воювали після війни, уже в наступному випуску. А поки не забудьте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. А ще поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якнайбільше людей. І за можливості підтримуйте наш проект на Патреоні. До наступної епохи! Слава Україні!